Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Росіяни безжально знищують Донеччину, б'ють по населених пунктах з артилерії, реактивних систем залпового вогню, бомбардують авіацією. Що залишилося від одного з передмість Бахмуту, в якому до війни мешкало понад 3 тисячі людей, а нині всього 8, бачив наш кореспондент Владислав Круглов. Ось так виглядає одна із вулиць передмістя Бахмута. Рашисти сюди скинули авіабомбу. Це сталося напередодні в день. Авіаналіт росіяни здійснили на один з населених пунктів Донеччини, де живуть цивільні люди. На цій вулиці жодного військового об'єкту чи місць розташування армійців. Ну, по поселку там кинули. Ну, дома цілі, як кришу посривало. В дом не попало ні в один, рядом з домами. Часто літає? Було. Несколько разів було, так. Да. За останнє время. Пан Сергій проживає у селі разом з дружиною. Від липня тут немає ні світла, ні води. Від російських бомбардувань у родини згорів приватний будинок. Зараз живуть у сусідньому. От вода, дощ, слава Богу, як говориться, Бог дав, водичку збираємо. Це ж все ж стоїть, все ж під всією кришою, як говориться, щоб було побільше води. Куди її використовуєте? Ох, стираємося, купаємося. То, що питьовою поки що у нас і бутилірована, бійці допомогли. Воду місцеві збирають дощову, а живуть здебільшого у підвалах. Бо знаходитися в будинках, як каже Сергій, це як поховати себе заживо. Світло є, це генератор? Світло, ні, це акумулятор. Акумулятор, так? Машина, так, все. Ну, як-то так. Печечка у нас. Як-то так і живемо. Думаємо, що пару тижнів, і ми теж уїжджаємо, в декабрі їдемо. Не знаю, Львов, туди Карпати, я не знаю, куди їхати, просто за що ці всі райони теж б'ють. Зараз у цьому селі на околицях Бахмуту мешкає лише 8 людей. Хоча до війни тут мешкало 3 тисячі жителів. У населеному пункті було 3 магазини, фельдшерський пункт, пошта, дитячий садок та школа. Да навіть ще місяць тому тут жили діти. Утім, рашисти 3 тижні тому важкою артилерією стерли декілька вулиць села та вбили десятки цивільних. 12 часов били, не останавливаясь. Танки били, з артилерії кліпали отак по всьому поселку, по всій вулиці. Розкладували всі дома, здесь через один дом розложен повністю, там далі взагалі всі дома зложені. Мирні пострадали, там маленькі діти погибли. Йдучи вулицями зруйнованого села, зустрічаємо ще одного місцевого мешканця. Військові пригощають чоловіка цигарками. Дякую, велике спасибі. Правда. Давно таких не курив. Утім, цигарки не єдине, чим допомагають військові. Мешканці села буквально живуть за рахунок українських захисників. Тушенку дають і хліб дають. Без хліба сидимо вже скільки. Якщо б не воєнні давали, а хто дають? Гуманітарку вже не возять, всі пороз'їжджались. Віталій з початку бойових дій живе під обстрілами. Аби не сидіти на місці, доглядає за господарством сусідів, які виїхали. Сам чоловік евакуюватися не думає, бо не бачить сенсу життя. Мені їхати не за що, нікому і нікуди. А і смисла нет вже. Ні сина немає, жена уїхала, сина нет. Смисл так от, проснувся, пережив, ну і слава Богу. В підвал не лажу, сплю в хаті, прилетить, значить, ось туди прямиком накладуюся. І така позиція місцевих скоріше виключення, ніж правило. Бо з кожним днем з прифронтових міст та сіл Донбасу виїжджає дедалі більше людей, які обирають життя. До того ж, евакуація безкоштовна, причому з подальшим розселенням. Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ІСТВ. Єдині новини.